Вітаю! Сьогоднішній огляд надзвичайних подій розпочну з Херсона. Ситуація тут сталася у місцевому магазині. А точніше, у будівлі, де на першому поверсі магазин, а на другому – караоке-бар. Якраз у барі і почалася ця історія. Туди зайшов чоловік і почав погрожувати робітниці ножем. Вимагав, аби та повернула йому гроші. Нібито його гроші, які він тут залишив. Але ж дівчина нічого не брала. Я смотрю, он залетает вот тоже с такими глазами, со всем это, с ножом, и видит, что на, только я одна в магазине на кассе, он залетает, подбегает ко мне, бросает на пол, начинает тыкать ножом. Потерпіла розказала, що чоловік почав погрожувати їй. Але як тільки в кафе зайшли інші люди, він спустився на поверх нижче, де був магазин, і взяв у заручниці вже продавчиню. Та, на щастя, жінці вдалося натиснути кнопку виклику охорони. Поліція встигла приїхати вчасно. Все. Сядь, успокойся. Все, все, все. Бросай все. Девочку. Бросай девочку, все. Отпусти девушку. Я не отпусти. Отпущу ее. Девушку отпускай. Отпусти. Отпускай я девушку. Как тебя зовут? Я просто хотел посидеть, познакомиться с девушкой. Mm-hmm. Могу, имею право? Ну, конечно, имеешь. Ну. Какого хи... Слухайте, ну не знаю, як він збирався познайомитися, але як дівчина скажу, що обрав точно неправильний підхід. Та хоча чоловік, схоже, і сам вже це зрозумів. Я понимаю, что все, это ну, типа человек, который представляет человеку нож, вот так вот. Смотри, мы сейчас все выходим, ты выходишь, идешь домой, за тобой никто не идет, согласен? Зрештою, поліція домовилася з нападником, і той відпустив жінку. Вийшов з магазину і намагався втекти. Але не встиг, його затримали. Це 30-річний наркозалежний безробітний місцевий мешканець. Жінки 26-39 років не отримали поранень та їхньому життю нічого не загрожує. Тепер херсонець буде відповідати за свої дії. Йому загрожує до 15 років в'язниці, а не знайомство з дівчиною. А далі на черзі аварія зі столиці на перехресті вулиць Грінченка та Брошка. Тут зіштовхнулися водії бусика «Форд» та легковика «Шевроле». Легковик їхав по вулиці Грінченка та на перехресті зіштовхнувся з бусиком. А в самый последний момент, уже когда выезжаю на перекресток, решил повернуть бус. Ну, как бы... То есть не пропустил. Вы на зеленый ехали? Да, я на зеленый ехал. Водій «Шевроле» каже, що зелений на його світлофорі вімкнувся ще до того, як чоловік під'їхав до перехрестя. Тож у своїй невинуватості кермувальник впевнений. Але водій бусика, схоже, теж це розуміє, хоч і відмовився коментувати. Він сказав, що как бы, виноват, думав, що успіє. Ну, я не знаю, я как бы, з ним нічого не говорив. Я поворачував, так. Да. «Шевроле» ехав. Прямо. «Шевроле» ехав. Не пропустили, не замітили, що. Ну, так вийшло. Водій «Шевроле» їхав з товаришем, який був непристебнутий. Він сильно вдарився головою та розбив коліно. Його госпіталізували. А тим часом на місце приїхали патрульні. Вони встановлювали всі деталі аварії. І наостанок новина з Одещини. Тут сімейна сварка закінчилася стріляниною. Почалося все з того, що чоловік хотів випити, але, схоже, його бажання не підтримала цивільна дружина. Вона намагалася відібрати алкоголь та звинуватила коханого у пияцтві. Розлютившись, чоловік дістав пістолет і почав стрілянину. У мене виникло питання, звідки він взяв ту зброю, але поліція з'ясувала, що у нього то взагалі був чималий вибір, з чого влаштувати стрілянину. У нього вилучили газовий пістолет, перероблений на травматичний, з якого він стріляв, бойовий пістолет іноземного виробництва, обріз мисливської рушниці, револьвер, майже 200 набоїв різного калібру. Зброю доставили на експертизу. Поліцейські ще з'ясовують, звідки у чоловіка такий арсенал. Жінка ж під час стрілянини не постраждала. Як бачите, в житті буває різне. Та я вірю, що невдовзі антигерої моїх історій отримають справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.